Понад 50% житлових будинків та об'єктів соціально-культурного призначення України готові до опалювального сезону. У вересні підготовка повинна завершитись. Влада Сум постійно опікується цим питанням, яке на сьогодні вважається першочерговим. Ми готуємося сьогодні до початку опалювального сезону, ми готуємо сьогодні житловий фонд, ми готуємо сьогодні наші мережі, ми затверджуємо сьогодні інвестиційні програми нашим теплогенеруючим організаціям і ми також слідкуємо, як саме готуються сьогодні наші теплогенеруючі компанії, наші станції, їх у нас дві в нашому місті, як вони готуються до опалювального сезону. Що стосується Суми Теплоенерго, вона вже, можу сказати, що вона підготовлена, йдуть деякі ремонтні роботи, і я думаю, що вчасно, вже відповідно з керівництвом ми це опрацюємо, я думаю, вчасно вони будуть готові до постачання тепла в домівки і в інші мережі нашого міста. Що стосується КППВ, це приватна компанія, і дійсно зараз ведуться перемовини щодо передачі в комунальну власність даного об'єкту. І от сьогодні була нарада за участі заступника голови військової обласної військової адміністрації, і ми обговорювали питання щодо механізмів, процедур. Тому що ми надали свої пропозиції, як це зробити правильно, як це зробити дійсно так, щоб це було в інтересах нашої громади. І ми цей процес проводимо, ми хочемо його пришвидшити. І тут дуже важливо, і це дуже правильно, ми вважаємо, що обласна військова адміністрація сьогодні приділяє цьому питанню також увагу, тому що ті непорозуміння, які у нас виникають, бо коли нам в минулому році все ж таки ми отримали пропозицію за 1 гривню, щоб нам передали дану станцію, дане підприємство, дану структуру, ми на це дали згоду, депутати неодноразово зверталися своїми рішеннями до керівництва заводу, до генерального директора, і це завжди так казалося, але сьогодні ми отримали все ж таки цифру 27 мільйонів, яку треба все ж таки по створеному іпотечному договору сплатити підприємство. Ми хотіли б зрозуміти цю ситуацію, і, до речі, і не йде річ про передачу майна, тільки корпоративні права, що також у нас виникає по цій процедурі багато питань. Я думаю, ми разом з військовою обласною адміністрацією, з структурними підрозділами нашими департаментами з інфраструктури і управлінням обласним житлового господарства, я думаю, ми це питання, і юристами безпосередньо, ми це питання на наступному тижні повинні вже повністю завершити по вирішенню і перейти вже в господарювання, процедуру передачі і в підготовку безпосередньо вже Сумською міською радою, територіальною нашою громадою у користування в ремонтні роботи, відновлені роботи і підготовку до вже постачання тепла на домівки. Також ми готуємося до, не готуємося, а вже діємо з відповідними проектами по будівництву альтернативних котелень на території наших закладів поки що охорони здоров'я і розглядається також можливості по садочкам і школам також, але їх у нас більша кількість, у нас шкіл 40, а садочки 36, і це ж таки 76 об'єктів. Це велика цифра, велика кількість, я маю на увазі, тому ми точно до опалювального сезону по всіх школах не встигнемо встановити альтернативні. А от по лікарнях, я думаю, що таке завдання поставлено, відповідна комісія працює, вже є відповідні перемовини з інвесторами, які можуть зайти і зробити відповідну нам альтернативу на альтернативному паливі. Це не буде не газ, і це газозаміщення буде, і я думаю, що ми повинні це забезпечити, тому що різні ситуації можуть виникати, але ми сьогодні кажемо, що ми повинні готувати всі комунікації, ми повинні готувати сьогодні станції, і вони, як завжди, ми це робимо кожен рік, будуть готові.
Комунальний транспорт міста поступово повертається до довоєнного режиму роботи. Триває відновлення контактної мережі по вулиці Роменській. За два місяці міська влада планує завершити всі ремонтні роботи і збільшити кількість транспорту на маршрутах. Я вже думаю, що, можливо, не 100% транспорту буде рухатись по місту, але 80% транспорту по місту буде рухатися. Ви знаєте, що ми відновлюємо існуючі раніше маршрути. Це у нас кільцевий маршрут номер 21, він почав працювати, потім 63-й маршрут, це тролейбусний, 63-й маршрут автобусний ми подовжили до Ганнівки, збільшили ми кількість по 14-му до 2, по четвірка у нас пішла через ринок, це тролейбуси, маю на увазі, також збільшена до 2, і можу сказати, що кількість тролейбусів на аеропорту воно збільшилося до 14. По інших кінцевих ми зараз працюємо, тому що у нас вже по Хімістичку краща ситуація, відновлена тролея. З Бронівки ми збільшили кількість автобусів. Я вже також на аеропорт. У нас тепер 2 автобуси ходять з Бронівки на аеропорт. Тобто ми працюємо над і збільшенням, і також налагодженням якості саме надання, тому що, щоб це було, зрозуміло, бажано по графіку, але якби споруди, які військові встановили, габіони, вони трошки нам якби коригують наші графіки руху, деякі маршрути просто не встигають по графіку рухатися, ми їх намагаємося змінювати, і, можливо, на деякі навіть відсутні графіки, тому що дуже складно, тому що є відповідні затори невеличкі біля цих габіонів. Але це вимога сьогодні військових. Я думаю, що ми з порозумінням до цього ставимося. Ми допомогли у закупівлі і забезпеченні знаками, аварійними знаками руху, коригування руху якби по габіонам, по цим, тому що це дійсно це військова процедура, але от знака ми все ж таки закупили для того, щоб безпечно було їздити повз ці габіони. Що стосується руху приватного транспорту, також дуже важливо, тому що ми відповідною вимогою заключення додаткових договорів до конкурсу, ми будемо конкурс проводити вже, я думаю, точно після перемоги, і всім кажемо, щоб ми готувалися до цього, але зараз ми заключили тимчасові договори, щоб сьогодні всі перевізники мали правову, юридичну, правильну існуючу процедуру надання послуги відповідної. І ми від всіх вимагаємо сьогодні повертати транспорт в наше місто, всю кількість транспорта. Вимагаємо сьогодні роботу згідно графіку, це до 21:30. Робота приватного транспорту, що відбувалася, щоб також притримувалися графіків і відповідної якості щодо безпеки. Я думаю, над цим також будемо працювати і вимагати це все робити. Широкомасштабна російська війна триває на землях України вже півроку. Щодня під обстрілами 21 громада прикордонної Сумщини. І через реальну небезпеку для життя традиційне офлайн-навчання за партами в сумських школах майже неможливе. Такої думки міські посадовці за півмісяця до традиційного початку нового навчального року. Із середини червня влада у Сумах міркує, як забезпечити школярам можливість вчитись. У нас 40 закладів загальної середньої освіти і 38 садочків. Це в жодному закладі освіти в нього ж немає свого бомбосховища. Був лист ДСНС, були роз'яснені рекомендації щодо організації укриттів як споруд, як найпростіше укриття. Цей лист був від 14.06.2022 року. Після цього листа було створено розпорядження міського голови і була створена комісія. До цього часу всі знають, що будівлі наших закладів освіти, школ, садочки, вони побудовані вже в часи ще давні, і тому були у них тільки тировські приміщення, деякі цокольні там або підвальні, які, в принципі, ми почали розглядати як найпростіше укриття. Посадовець говорить, вимоги облаштування таких укриттів жорсткі, і виконати їх у повному обсязі та у всіх закладах освіти неможливо. Це і вхідні прийоми, які повинні бути висотою там 2 метри там за шириною. Це і оббиті двері повинні бути або залізом, або вони бути взагалі залізні. Потім це і поручні, це і наявність двох виходів в приміщенні, це і санітарні кімнати, тобто є там вимоги, якщо це там
немає водопостачання в санітарній кімнаті, то це можуть бути там запаси води або там ємкості для санітарних цих кімнат, але це якби вже таке бажано, ну, щоб вони були. І знову ж таки, розрахунку 2 літри на одну особу в залежності від квадратури цього приміщення. То якщо, наприклад, квадратура приміщення – це там 300 квадратних метрів, да, це близько 500 там, осіб це з персоналом, то 2 літри на одну – це треба майже там 2 тонни води. Це знову ж таки вентиляція. В багатьох закладах, ну, є десь природня, бажано, щоб вона була штучна. Деяких взагалі немає, тому що внутрішнє приміщення не передбачало в себе, наприклад, щоб там була вентиляція. Вхід є і все. Тому, а це теж такий основний момент, тому що, ну, перебування значне скупчення людей в даному випадку, які будуть в сховищі, ну, просто, і ми ж не знаємо, тривога, повітряна тривога може тривати там півгодини, 40, а може через кожні, а може й 3 години. Вогнегасники всі перевірені, там десь шанс, інструмент він є, тобто там вікна засипати. Це все-таки робота зараз проводиться, всі над цим працюють, і керівництво закладів. За результатами роботи комісії ми якби затвердили 18 приміщеннях у 17 закладах освіти. Із них 8 шкіл, які рекомендовані за умови. А 32. А 32 вона, значить, не рекомендовані. Поки що ми розглядаємо. 38 закладів дошкільної освіти. Із них 7 закладів дошкільної освіти рекомендовані, інші не рекомендовані. Є такі заклади, в яких навіть відсутні підвальні приміщення. До 1 вересня не всі сумські вчителі повернуться з евакуації. Суттєво менше й сумських школярів. У цьому році попередньо буде навчатися в закладах загальної середньої освіти 29 713 учнів. Порівняно з попереднім 2021-2022 навчальним роком кількість учнів зменшилася на 423 дитини. Із цієї кількості дітей 7170 перебуває за кордоном. Класні керівники співпрацюють із батьками дітей, і за попереднім опитуванням 3700 дітей, які не повернуться до закладів освіти. Але вони є нашими дітьми, вони рахуються у нашій мережі. І, звичайно, так само і формат навчання. Якщо це буде формат навчання онлайн, то діти зможуть під'єднуватись на навчання і можуть отримувати послуги і отримувати документ про закінчення освіти українського зразка. 30 дітей, внутрішньо переміщених осіб, будуть навчатися в закладах Сумської міської територіальної громади. 177 педагогів, які перебувають за межами, за кордоном. Із них не планують повернутися 16 працівників освіти. В закладах дошкільної освіти взагалі за кордоном перебуває 147 викладачів, вихователів, із них планує повернутися 71. Тобто велика кількість повертається назад у наше місто Суми. Так само за кордоном перебуває 1955 вихованців закладів дошкільної освіти, не планують повернутися тільки 10%, 187 дітей. Щодо майбутніх першокласників, у нас, згідно плану, ми повинні були, планували набрати до перших класів 3214 учнів, але на сьогодні подано 2521 заява батьків до першого класу. Але прийом документів до першого класу продовжено до 31 серпня. На засіданні Сумського виконкому проголосували за виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію для облаштування найпростіших шкільних укриттів. Важливо, що проблеми з організацією нового навчального року в Україні і на Сумщині допомагають вирішувати і закордонні колеги. Ми зараз співпрацюємо із італійським проєктом, які нам, нашим вчителям, вони будуть проводити тренінг, психологічну підтримку. Вони запропонували, і на цьому тижні, можливо, буде логістика доставки, 1000 рюкзаків забезпечити дітей з малозабезпечених сімей до початку навчального року. Було виділено 7 шкіл, на кожну школу було виділено 5000 доларів США для косметичних ремонту найпростіших укриттів. Уже була зустріч представниками і представникам цієї благодійної організації із директорами шкіл. Були подані
складені їхні пропозиції щодо виконавців. І вже, я думаю, найближчим часом ці кошти будуть надані школам, і вони будуть організовувати ці роботи. Але ще один проєкт у нас був із Тайванем. Дві школи, які постраждали внаслідок вибухів, це школа номер 22 на Курському мікрорайоні і школа номер 25 в Роменському мікрорайоні. На кожну школу виділено 250 тисяч доларів США на облаштування цих закладів. Щоб ці заклади, як посилити їх, щоб можна було зробити швидше, прискорити ці роботи для того, щоб діти почали займатися в відповідному форматі. Як розпочнеться для сумських школярів 1 вересня? Безпосередньо за партами в класах, тільки онлайн-уроки або змішана форма класна і дистанційна. Посадовці говорять, ключове – з'ясувати саме думку батьків. Саме від них залежить остаточне рішення. Але школи і дитячі садки, де неможливо облаштувати найпростіші укриття з усіма вимогами безпеки, працюватимуть однозначно тільки дистанційно. Ті заклади, які не рекомендовані, про них мова, в принципі, ну, йти не може, там немає укриття, як туди можна віддавати дитину, якщо тривога, і куди діватися, хто буде нести відповідальність, куди дитину ховати, педагогів, куди проведуться зараз, найближчим часом. Батьківські збори, покажуться всі укриття, покажуться моменти, як до них добиратися, що в них є, як планується бути в них, що. І також керівниками закладів будуть доведені варіанти, предложені батькам. Відповідно дійсно до законодавства, відповідно до закону про освіту, батьки обирають форму навчання своїх дітей. Вона може бути інституційна, заочна, тобто індивідуальна. Батьки пишуть, один із батьків пише заяву, для себе вибирає форму навчання. Як зараз ми бачимо, було проведено опитування з керівниками закладів освіти, управлінням освіти, тобто класні керівники проводили опитування, то 86% батьків все-таки за онлайн-навчання, 14% бажають вчитися офлайн. Досвід дистанційної шкільної освіти українські вчителі і учні вже освоїли під час епідемії COVID-19. Освіта ж під час жорсткої російської війни несе значно більше ризиків, акцентує й сумський міський голова. Відчуваю свою відповідальність по цьому рішенню, але я хотів би сказати, що ми дійсно будемо приймати рішення так, як хочуть батьки. Ми будемо обов'язково враховувати їх думку. Зараз те, що відпрацювала комісія, і далі вже відпрацює інша комісія вже по приведенню до ладу, до відповідного порядку, проведенню ремонтних робіт в об'єктах укриття. В тих школах, де рекомендовано проводити на навчання офлайн, але я все ж таки хочу сказати, що ми обов'язково запитаємо вас, шановні наші батьки. Ми обов'язково з вами порадимось, тому що рішення це ми будемо приймати разом з вами, бо це наші діти, наші з вами діти. І у нас сьогодні всі діти наші. І ми хочемо, щоб вони були живі і здорові. І якщо ви не прийняли для себе рішення щодо офлайн-навчання, ви обов'язково отримаєте можливість якісного онлайн-навчання. Якщо прийняли для себе офлайн навчання, і відповідно по даній ситуації буде прийнято рішення обласної військової адміністрації щодо рекомендацій, рекомендації будуть військових. Ми обов'язково свою позицію будемо ґрунтувати на цій інформації. Але наголошую на те, що основне вирішальне слово буде за батьками, тому що ви приймете для себе рішення, чи вести свою дитину в школу, чи не вести. Якщо ви її не приймете рішення, щоб її привести в школу, і вона залишиться вдома, то ми звинувачувати вас в цьому не будемо. Ми будемо вам допомагати отримати онлайн послугу. З наближенням осені на пунктах вакцинації збільшуються черги сумчан, охочих вберегтись від вірусу COVID-19. Ще не робила вакцин. Я знаходилася так у декретній відпустці, і в мене потреби як такої не було. А тепер вийшла на роботу і думаю, що вже потрібно. Час підійшов. Спілкування з людьми плюс осінь, зима скоро, потрібно готуватися. У себе ж берегти треба. Надо. Тому треба вакцинуватися і не боятися цього. Олександр зробив уже третє щеплення. Після першого було побоювання, зараз нема нічого. Чому вирішили вакцинуватись? Ковід гуляє. Щоб не заразитись? І щоб нікому теж не підсунути, якщо вдруг. Медики прогнозують, кількість захворілих на COVID-19 восени буде зростати швидше. Тож відтягувати момент щеплення не варто. Адже треба дати час власному організму сформувати імунітет проти хвороби, що небезпечна для життя своєю заразністю і ризиками ускладнень.
Попит на вакцинацію зараз підріс, оскільки дуже багато з'являється нова захворюваність на ковід, тому всі люди бажають дуже багато, виявляють бажання провакцинуватися, зробити третю бустерну і навіть вже й четверту бустерну дозу. Всі категорії, це незалежно від віку, всі є в групі ризику, тому звичайно, потрібно вакцинуватися ті, які мають хронічні захворювання, і в яких вже після вакцинації перших і других пройшло більше 6-9 місяців. Якщо до року ви не зробили бустерну дозу, то вакцинація починається знову. Pfizer Comirnaty і вакцина CoronaVac. Зараз є в наявності, в достатній кількості вакцинують всі мешканці Сумської області. Ті особи, які вакцинувалися вакциною AstraZeneca, на неї потрібно робити, взагалі в рекомендаціях, потрібно робити ревакцинацію, тобто бустерну дозу, вакциною МРНК. МРНК – це Comirnaty або Pfizer. Щодо дітей вакцинуємо вакциною Comirnaty Pfizer з 12 років. Джонсон, яка прийде вакцина, там рекомендації робити щеплення з 18 років. Журналісти всі зробили бустер собі? Керівник Сумської обласної військової адміністрації переконаний, вакцина – це краща профілактика від COVID-19. 1.07 я зробив. В дії є відповідний сертифікат, і ось тут зазначено унікальний номер цього сертифікату, третя з трьох, бачите, ось зазначається номер, який по рахунку 1.07.2022 року було проведено вакцинацію. Тобто вся ця інформація обов'язково з'являється в дії, є цей сертифікат, є термін його дії по 28.03.2023 року, але через півроку я планую провести ще одну вакцинацію, як того вимагає сьогодні цей календар правильних щеплень. Сьогодні ж, говорить, приклад відповідального ставлення до свого здоров'я показують працівники структурних підрозділів обласної військової адміністрації. Тут проходить вакцинація співробітників Сумської обласної військової адміністрації. Ми власним прикладом показуємо, що треба щеплюватись, хто не зробив перші два щеплення. І сьогодні наші співробітники проходять бустерну вакцинацію, отримують третю вакцину. Не треба плутати бустерну з додатковою вакцинацією. Хочу пояснити, що додаткова вакцинація, вона проводиться для людей, в яких є певні проблеми з імунітетом, чи після введення другої вакцини не виникло імунітету проти ковіду, то необхідно проводити додаткову вакцинацію. Ті, у кого все нормально, хто зробив вже дві вакцини, через півроку і пізніше необхідно проводити бустерну вакцинацію. Медична статистика – кращий приклад, що легковажити власним здоров'ям не варто. У нас в області за минулий тиждень на ковід захворіло 239 людей і одна людина, на жаль, померла. Тобто ми бачимо, що люди знову почали хворіти. У нас 4% ліжок в лікарнях, які передбачені для хворих з ковідом, вони зайняті. Це не так, як було, коли були такі піки епідемії, коли у нас 100% і більше, ніж 100% таких ліжок були зайняті хворими. Але початок нового навчального року, осінньо-зимовий період – це якраз сезон таких сезонів, захворювань на вірусні хвороби, тому ми і очікуємо, що може бути погіршення ситуації саме з ковідом. Треба проводити щеплення, хто не провів першу чи другу дозу, а ті, у кого є перша чи друга доза, необхідно обов'язково проводити бустерну вакцинацію. Всі умови отримати щеплення на Сумщині створені, говорить глава області. На даний момент в Сумській області провели щеплення 44% населення, 43% населення щепились двома дозами і бустерну вакцину отримало 5% від населення Сумської області. Кількість людей, які підлягають щепленню, це 950 тисяч осіб. Проводиться вакцинація осіб, які старше 60 років, чи осіб від 18 до 59 років, які мають певні хронічні захворювання. Так само дозволена вакцинація дітей, поки що без бустерної вакцини, двома основними дозами, починаючи з 12 років. В наявності, можна сказати, в необмеженій на даний момент кількості є вакцина Pfizer Comirnaty. Ця вакцина, вона рекомендована для проведення бустерного щеплення, якою б вакциною ви не щеплювались до цього. У нас є пункти вакцинації, ті, які і були до війни, і в усіх або в лікувальних закладах, або в організованих пунктах вакцинації –
які організували органи місцевого самоврядування, там буде проводитись вакцинація як першою вакциною, другою, так і бустерною вакциною. Ми тоді проведемо роботу з тим, щоб кожен орган місцевого самоврядування, зробимо сьогодні доручення, слушне, до речі, зауваження там, чи пропозиція, щоб люди знали, кожен в своєму, в межах своєї громади знав, бачив, де ці пункти вакцинації, куди можна звернутися. Точно можна звернутися до сімейного лікаря, який підкаже, або будуть оприлюднені всі пункти вакцинації, куди можна буде прийти і провести вакцинування. Зберегти спокій і працювати виважено. З таким проханням до мешканців Шосткінської громади звернувся міський голова Микола Нога під час щотижневої апаратної наради у міськвиконкомі. Громада Шосткінська живе в умовах війни, безумовно складно. Ворог накопичує свої ресурси по кордону із Сумської та Чернігівської областей, але ресурсів його недостатньо, щоб діяти якісь кардинальні дії, і ми будемо все робити, щоб не дати йому можливість нам мішати жити. Ми повинні спокійно сприймати ці всі справи. Війна вже, ви бачите, скільки тягнеться днів, місяці. І я хотів би звернутися до людей, які, ну от просто люди живуть у нашій громаді, в селі, в місті, на п'ятому поверсі, на дев'ятому. Давайте сприймати ці події, ну, більш спокійніше, тому що основне завдання ворога, російського агресора, залякати, запугати всіх нас. Очільник громади також зазначив, що всі зусилля влади і громадськості наразі мають бути спрямовані на підготовку до зими. Зимою буде складніше, ніж сьогодні. Сьогодні тепло, навіть жарко. Є вода, дав Бог, електроенергія, газ є у камфорках. Зимою буде значно складніше. Значно складніше може бути. І по тому сьогодні повинні готуватися. Погребі, або в підвалі, або в кладовці, консервація якась повинна бути. Думаємо вже сьогодні, поки є така можливість. На дачі готувати, десь грубка є, грубку відремонтували, десь щось. Готуватись до таких складних умов і не колотитись, не панікувати. За час війни рівень сплати за житлово-комунальні послуги значно знизився. Тож мешканців Шосткінської громади закликали вчасно сплачувати комірне. Є у нас підприємства ліцензіати по виробництву теплової енергії. Звичайно, вони мають такі значні нарощені борги за спожитий природний газ у минулих періодах. Але це також викликане тим, що є значне падіння сплати споживачів за житлово-комунальні послуги. Тому я прошу всіх мешканців нашої громади, я розумію, що частково люди втратили і свої доходи, і роботи, але якщо у вас є найменша можливість, сплачуйте, будь ласка, за житлово-комунальні послуги, бо це є запорукою стабільного входження, ну, скажімо так, надійного входження в опалювальний період і стабільне його проходження. Тепломережі міста перевірили на наявність пошкоджень. Вже усунено 20 поривів. На всіх теплопостачальних підприємствах, житлово-комунальних організаціях продовжуються підготовчі роботи до опалювального сезону. На теплопостачальних організаціях, згідно затверджених планів графіків, були проведені гідравлічні випробування. Зараз було виявлено під час випробування 29 поривів і пошкоджень. На даний момент 20 поривів вже усунуто. Продовжуються роботи з документування пошкоджень, спричинених ракетним ударом по громаді. Опрацьовано більше 500 заяв від місцевих мешканців і підприємців. Подати запит на отримання компенсації можна як через портал «Дія», так і в Центрі надання адмінпослуг. Центр надання адмінпослуг продовжує здійснювати прийом в обмеженому режимі. На жаль, на сьогоднішній день все ще недоступні послуги з реєстрації місця проживання та державного земельного кадастру. Продовжують надходити заяви щодо пошкодженого майна після останнього ракетного удару. Загальна кількість послуг, які оформили щодо пошкодженого майна, становить 98 заяв. Основна маса людей подавалися особисто через портал «Дію», а ті, хто вже не зміг або не мав такої технічної можливості, зверталися до ЦНАП. Тому у нас майже 100 заявок надійшло. Продовжуємо працювати. Центральна районна лікарня отримає пересувний палатний рентген-апарат. Окрім цього, новеньке обладнання надійде і для Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Була у нас замгубернатора Бойко Олена Анатоліївна, вручила нам інкубатор для новонароджених для пологового відділення. Це хороший подарунок. Мобільні холодильники для ЦРЛ і Центру первинної медико-санітарної допомоги, 12 ноутбуків для Центральної районної лікарні. Це закупки Міністерства охорони здоров'я централізовані, дякуємо обласній адміністрації за розподіл. І отримали вже розподіл на пересувний палатний рентгенапарат. Чекаємо команду на відгрузку. В амбулаторіях громади нарешті з'явилася в наявності вакцина Pfizer. Таку новину повідомив директор міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук. Амбулаторно лікуємо двох хворих з коронавірусною інфекцією. На минулому тижні отримали достатню кількість доз вакцини Pfizer, 1000 доз привезли з міста Суми. На минулому тижні Шосткінщина відзначила 203-ю річницю дня народження славетного земляка Пантелеймона Куліша. Принагідно в громаді було проведено ряд тематичних заходів. Минулого тижня все було присвячено, всі заходи були присвячені 203-й річниці нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша. Всі заходи долучилися до цієї справи, провели челендж, заходи онлайн, також були покладені квіти до альтанки, до могили батька Куліша, до пам'ятника у селищі Вороніж. Наразі триває підготовка заходів до Дня молоді, який цьогоріч в Україні вперше відзначатимуть 12 серпня. На минулому тижні було організовано патріотичний краєзнавчий сплав по річці Віч Шостинської міської територіальної громади під гаслом «Україна переможе». Також на цьому тижні ми проводимо День молоді. Вперше День молоді проводиться по всій Україні 12 серпня. День молоді проходить під гаслом «Молодь, яка вражає». Плануємо проведення свята, невеличкі заходи по трьом локаціям. У ході апаратної наради також було повідомлено, що в місті продовжується обстеження найпростіших укриттів. Ремонтні роботи проводяться в 7 підвальних приміщеннях багатоповерхівок, а також в закладах освіти.